Міська влада продовжує пиляти дерева у Дніпрі. Нещодавно розправилися із кількома десятками кленів та лип на вулиці Яворницького. А тепер взялися за дерева на Воскресенській, навпроти першого пологового будинку. Співробітники міськзеленбуду, що працюють там, стверджують, дерева, які вони знищують, аварійні. Місцеві розповіли, що однієї тополі, яку тут спиляли, і справді було дупло, і начебто вона дійсно була небезпечною. Інформації щодо стану решти зрубаних дерев наразі немає.